вітаємо вас на нашому каналі Мандрівники. Всім привіт. І сьогодні я хочу запросити вас на огляд дуже незвичного готелю. Зрозуміло, вона хоче, да? А да. Я так тут звук з оператором буду працювати. Ну, добре. Друзі, ми запрошуємо вас подивитися огляд готелю, який знаходиться в самому серці Карпат. Він називається «Екоспейс Етно». Як ви бачите, він складається з 5 куполів. Це те, що позаду нас, бачите? Тут і 5 зараз окремих ми куполів. Вам їх покажемо. Ходімо. Почну за адмінбудівлі готелю, да, де власне знаходиться адміністратор, де знаходиться кухня і ті люди, які будуть робити ваш відпочинок в цьому закладі комфортним. Прямо позаду мене знаходиться відреставрована старовинна гуцульська хатина. Дивіться, все це, що ви бачите, так, воно має сучасний вигляд, але збережені всі етнічні мотиви, збережені матеріали і форма обробки. Тут є справжня гуцульська мазанка вапняна. Ось ці дерев'яні елементи – це повністю ручна робота. Дах будівлі зроблений зі справжньої гуцульської гонти. Як кожна дощечка, вона обробляється розігрітою смолою вручну. І все це вимагає ретельних зусиль. І, власне, все це було збережено і в цій хатинці відображається. Друзі, те, що ви бачите позаду мене, ті купали, це є ті самі номери, в яких ви будете проживати. Але ж вони незвичні, тому що кожен з цих куполів, до речі, їх на території готелю саме 5, кожен з куполів присвячений окремому ремеслу. Дивіться, тут є купол ткацького ремесла, тут є купол вишиванки, музей вишивки, тут є гончарське ремесло, ремесло різьблення і ремесло лозоплетіння. Тобто 5 ремесел, які були властиві для саме цієї місцевості. І власники це відтворили в готелі. Ходімо, подивимось. Друзі, запрошую разом зі мною відвідати купол, який присвячений різьбярському ремеслу. Йдемо. Отже, друзі, ми знаходимося з вами в одному з 5 куполів. І чим цікавий саме цей купол? Давайте подивимось, що тут цікавого. Перш за все, кожен купол відрізняється інтер'єром. Як я покажу потім далі по різних куполах, то сама ця цікавинка відрізняє один від одного. Що об'єднує кожен з куполів? Це, по-перше, що в кожному куполі мається міні-кухня, повноцінна міні-кухня. Є кавомашина капсульна, є чайник, є мінімальний запас карпатського, до речі, чаю, є мед, є чай пакетований, водичка, є поверхня, на якій ви можете готувати, є навіть олійка. Зараз подивимось, що може бути з посуду по наповненню. Так. Тут треба не дивитися, це просто бойлер, аж побачити, що все вживу, нічого не приховано. Тут у нас мається повний асортимент посуду. Що цікаво, посуд йде глиняний. Я навіть знаю, де цей посуд виготовлявся. Це наш український посуд, який виготовлявся в Слав'янську, до речі. Знаю посуд. Тара-там. Далі, що ми бачимо? Вже більш сучасний посуд для приготування їжі. По наповненню з приборів є все. Виделка, ножі, ложки, все, що завгодно. Там серветочки, там ще порожні. І відерце для сміття. До речі, друзі, ще залишилася наша шухлядка. І тут у нас йде холодильничок. Ось такий зручненький, маленький, як називають завжди в готелях, міні-бар.
Хочу сказати, що максимальне розміщення в усіх купалах – це йде 2 плюс 2. Тобто двоє дорослих можуть розміщуватись на першому поверсі, і є другий поверх, там можуть розміщуватися вже дітки або хтось з дорослих, якщо є таке бажання. Одразу ліворуч від мене є ванна кімната. Ванна кімната дуже простора. Саме мінімальний набір, все, що мало бути в ванній кімнаті, все тут є. Душова кабінка, унітаз, є навіть, що цікаво, не в кожному 5-зірковому готелі навіть є засоби для очищення зубів. Але ж тут є і щіточки, і зубні пасти. Також косметичний набір і шапочка для душ. Фен. Він ще новий, ніхто навіть не доставав. Тому він має працювати. Такі новенькі, свіженькі ще не були навіть в експлуатації. Ну, тому що ми з Юлією перші гості, які взагалі відпочивають в цьому еко-готелі. Дивимось далі. Йдемо в головну кімнату. Друзі, головна основна кімната, яка мається в куполі, це спальна кімната. Як бачите, є двоспальне ліжко, ковдри, подушки. Все це наявності. Саме головне є кондиціонер, який повністю охолоджує або нагріває кімнату, якщо це буде необхідно. А там зверху, бачите, буде окремий матрасик, де зможуть розміститися ще дві дитинки або дорослі. Це гардеробна. Просто така от гардеробна. Чим цікавий саме цей купол, то зараз покажу ззовні, там є сітка для відпочинку. Підемо на вулицю, подивимось разом. Друзі, те, що хотів показати вам назовні, це та сітка, я казав, для відпочинку. Підемо разом і подивимось, про що я кажу і що я хочу вам розказати. Ну, по-перше, ви бачили, що в кожному куполі є плетена мебель, яка дозволяє просто сісти, насолоджуватись краєвидами. І ось та сітка, про яку я вам казав. Тобто можна взяти подушку. Мені, звісно, трошки... Я боюсь, якщо чесно, тому що я перший відпочиваючий, напевно, перший, хто буде цю сітку тестити, але ж... Це прикольно. Тут навіть можна спати.
Друзі, ще в готелі є дві зони барбекю. Ось так вони виглядають. Ви можете скористатися цим знаряддям для приготування шашлику, можливо, ще якихось страв на грилі чи мангалі, просто попередивши адміністрацію готелю, що ви будете ним користатися, ну, щоб не з'явилась якоїсь черги. Ось так, це, до речі, дуже класна штука. Для нашого відпочинку купольний готель, я їх передивилася дуже багато в Карпатах. Але що відрізняє цей готель від інших? В інших готелях немає басейну. Тут цей басейн є. Для мене це було дуже важливо. І відпочиваючи в цих куполах, ви можете плавати, насолоджуватись краєвидами на гори і класно проводити час. Тож дивіться, басейн підігрівається, ввечері підсвічується, дуже красиво. Друзі, ще один дуже важливий момент. Дивіться, сніданки при проживанні в готелі входять у вартість проживання. До речі, ви можете обрати з вечора сніданок, який вам буде до вподоби, це може бути на вибір. Наприклад, зараз це були сирнички, або блинці, або яєчня. І попросити, на яку годину вам буде зручно поснідати. А також можна попросити, щоб вам накрили вже в куполі. Або якщо дозволяє погода, то можна накрити на веранді. Вчора ми з Юлією снідали на веранді, але ж, як бачите, погода примхлива. Зранку у нас пішов дощ. Але хочу сказати, що в Карпатах така погода, що зараз може йти дощ, а через декілька хвилин вже може сідати сонечко. Тому така погода. Але ж це не зменшує романтики сніданку, чи в куполі, чи на веранді. Це круто. Підсумки по готелю EcoSpace Etna. Що варто зазначити? Місце унікальне. Його обов'язково варто відвідати і провести тут хоча б 2-3 ночі свого часу, відчути цю атмосферу, побачити ці краєвиди і зануритись в таку атмосферу романтики, спокою і тиші. Все? Далі ти. Друзі, можливо, я б хотів би щось таке додати, таку якусь там ложку дьогтя в діжці з медом, але ж насправді додавати такого поганого, ну, взагалі нема чого. Ви саме бачили цей огляд, ви бачили кожен купол окремо. І що хотілося б сказати, проходячи по кожному куполу, відпочиваючи саме в цьому готелі, ми побачили, що сюди вкладалися не лише якісь там кошти або матеріали, сюди вкладалася частинка душі власнику, з якої скрупульозності підбирався інтер'єр. Мені нема чого додати. Єдине, що запрошувати цього готелю, рекомендуємо тут відпочивати, проводити час з дітками, ви бачили, і басейн, і барбекю, і краєвиди, які тут є. Тому запрошуємо. А ще запрошую підписатися на наш YouTube-канал. Тим самим ви підтримуєте україномовний контент. Тому чекаю на ваші вподобайки, чекаю на ваші коментарі. А також запрошую на свою сторінку в Інстаграмі. Там ви побачите життя турагентів, як воно відбувається. Всіх обіймаємо. Навіть вродливих. Па-па.